1798 рік, Енеїда. Рибак був парубок моторний, службовець хоч куди козак. У красномовстві він проворний, до педагогіки мастак. Освіту він у городку очолив, з нуля створивши відділ тут. Він креативити дозволив, освіту вививши на люд. Він запальний і толерантний, водночас він різкий, галантний. Освітні заклади, садки і позашкілля. З його приходом геть забули про безділля. Учитель року, МАН та ЗНО. Олімпіади та змагання, хто кого. Всі оживляться, всі оживилися і творчо всі працюють. Про городоцьких освітян по всіх усюдах чують. Ваш керівник, як ложка дьогтю в бочці меду. Його завдання – це освіта попереду. Він сам горить, у творчості працює. І непасивних освітян він завжди чує. Від всіх працівників міської ради, від депутатів та представників громади прийміть сьогодні щирі привітання та втілюйте надалі поставлені завдання. Здоров'я, щастя, радості та миру, любові, злагоди, емоцій виру, віддачі від дітей, успішну атестацію. Низький уклін вам, вчителі, за вакцинацію.